Так, я згоден. Головком Валерій Залужний і всі інші командувачі під час своїх доповідей вони можуть і здійснюють це. І головком Валерій Залужний це робив на кожній ставці, доповідають про незгоду, доповідають свою думку, доповідають пропозиції. Але рішення кінцеве не їхнє. А от рішення кінцеве мусить бути виконане. Якщо ставка прийняла рішення, крапка, мусить виконувати. І нема можливості, скажімо так, зіскочити з цього. Нема можливості написати рапорт, я йду з посади і так далі, то подібне. Не передбачено нічим. Отак от виписані норми і правила. Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, ви це згадали, я чув багато разів від людей, які були на ставці, що дуже часто сперечання головкома з Верховним головнокомандуючим доходило чуть ли не до свар і до крику, коли головком Залужний доводив Зеленському, що це помилкові дії, помилкове рішення, пояснював, чому це не було, і приводило це до свар. Чи можете ви підтвердити, чи сказати, що це не відповідає дійсності? Я можу чітко підтвердити, що головком Валерій Залужний завжди відстоював свою думку, завжди наголошував на тих чи інших діях під час доповіді на ставках. А щодо того, що на ставках бурлили емоції, ну так, дійсно, це ж робота, війна. Тут, скажімо так, маємо те, що маємо, але головком Валерій Залужний, він відстоював свою точку зору і ніколи не боявся сказати правду. Ну, до речі, мені підтверджують це і інше, не тільки офіцери, а й учасники ставки, і вони кажуть, що там на ставці могло бути величезна кількість людей, яких підключали до комбригів. Це правда взагалі, да, що величезну кількість людей підключали на ставки? Ну, так, там визначалося кожним раз різна категорія людей, які мають доповідати, бути присутнім, а по відповідним засобам захищеного зв'язку на зв'язок викликалися і командувачі, і будь-якого рівня для того, щоб доповідати Верховному головнокомандувачу, членам ставки обстановку і рішення на подальші дії, пропозиції. І потім вони або затверджувалися, або в них вносились коригування членами ставки, не виключно генералом Залужним. Він мав своє слово, але не мав можливість наказати всім. Йому наказував, а не він. Сергій Іванович, скажіть мені, будь ласка, останнім часом в інформаційному просторі помітні спроби переписати історію. Війна, повномасштабна війна ще не закінчилась, а історію вже переписують. Наприклад, останнім часом я спостерігаю, як просувається теза, що це не Залужний і ви вивели з підрозділів з ППД, пунктів постійної дислокації, і взагалі навіть це виведення майже нічого не дало. Це про те, що сталося напередодні повномасштабного вторгнення. Перше, то чи є справді це рішення було про виведення підрозділів і бригад з ППД? І як це повпливало на оборону тоді? Ми маємо розуміти, є законодавчі врегульовані дії влади і військового командування у мирний час і воєнний час. Воєнний час він розпочинається або з оголошення стану війни, або з фактичного початку воєнних дій. Перед воєнним часом здійснюється підготовка до ведення воєнних дій. Ця підготовка у статті 4 Закону України про оборону чітко розписана, які рішення приймаються на рівні державного управління, не військового команди. Відповідно, якби військове командування, головнокомандувач Збройних сил, я як командувач Силами оборони України на той час, інші командувачі, які були в нашому підпорядкуванні, не проявляли би ініціативи, до речі, за яку можна було і відповісти у кримінальному порядку. Я вибачаю, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, бо вони не всі розуміють, що якщо б не почалось повномасштабне вторгнення, то це було самовправство. Це перевищення повноважень, тому що повноваження і головнокомандуючого Збройних сил України, і мене як командуючого Об'єднаних сил Збройних сил, і інших командуючих будь-якого рівня, це максимум
пункт постійної дислокації ППД або полігон. Крапка. Ніхто не має права віддати розпорядження на вихід підрозділів в райони майбутніх бойових дій і подальшу її підготовку. Самостійно не мають права, але така ініціатива по факту проявлялася. Люди брали на себе відповідальність, і Головнокомандувач Збройних сил України, я, і інші командувачі, і ми свідомо йшли на цей ризик. І це дало в подальшому те, що українські воїни, вони зустрічали ворога не перебуваючи у ліжках, а вони зустрічали ворога або на бойових позиціях, або в районах дуже наближених до цього, до їхніх бойових позицій. Тобто вони були вдягнуті, підготовлені і готові, ну, в тому обсязі, на який може розраховувати бригада за штатом мирного часу. І Збройні сили у тому складі, без мобілізації, у тому складі, яким вони були на 24 лютого 2022 року. Скажіть, будь ласка, наскільки столицю врятувало те, що були виведені частини військ з ППД і перекинути на Київ і Київську область? Ваша експертна думка, як людину з фаховою освітою, з академічною освітою, з досвідом ведення бойових дій і з результатами на полі бою, як саме допомогло Києву це вийде? Чи навіть якщо б залишилася та ж сама 72-га в Білій церкві, це б нічого не виправило, так залишалось би все як є? Ну, противник просто би їздив вулицями і наближався до центру нашого міста, до вулиці Хрещатики, Майдану Незалежності. Просто зайшов би в місто без перешкод. Якби не було цих рішень, коли та ж сама 72-га бригада, вона частина сил напередодні там здійснила, і вже з початком вторгнення решта підрозділів цієї бригади висувалися на напрямки. То якщо б цього не було би, то все. Країна би впала так за 3 дні, як мріяли про це московити. Якщо я не помиляюсь, то тоді 72-ю керував Слав'ян Вдовиченко. Я правий? Так, полковник Вдовиченко. Да, і саме його бригада тоді прийняла головний удар, захистила столицю. Я, до речі, перетинався з ними, коли ми заходили звільняти Ірпінь. Там була окрема рота 72-ї, і ми заходили туди разом з полком спецпідрозділу Сафарі. І от тоді я бачив якраз 72-го, і вони і розповідали, що виводили їх заздалегідь. Тож генерали розуміли, що війна буде, але військове керівництво розповідало, що треба готуватися до шашликів. І хлопці так по-чорному жартували, що шашликами-то намахали, не буде шашликів, схоже. Військові вже тоді все розуміли. Але скажіть мені, будь ласка, це ж не єдина спроба переписати історію. Нещодавно в ефірі у Наталії Мосійчук, колишній комбат Дніпро-1, мій тезка Юрій Береза, заявив, що кудись поділись війська, які були повинні стояти за Чонгаром напередодні повномасштабного вторгнення. І натякаючи, хтось відвів, натякаючи, що прибрав їх саме Залужний. При цьому Ігор Лапін, колега Юрія Берези по парламенту, стверджував, що це брехня, і там були обмежені сили одної бригади з невеликим посиленням РСЗВ. Скажіть, будь ласка, ви дуже добре знаєте цей напрямок. Що дійсно було на тому напрямку у лютому 22-го? І чи справді хтось відвів війська? Я ще раз підкреслюю, що за мирного часу і відповідно без прийнятих рішень про застосування Збройних сил України, рішень про мобілізацію і рішень про запровадження воєнного стану в Україні або окремих місцевостях, війська, це від солдата до бригади, до оперативних командувань, повітряних командувань, війська, всі мають знаходитись або в пункті постійної дислокації, або на полігоні. Крапка. Все, ніхто нічого не може. Відповідно, на цьому напрямку ще з 2014 року тими керівниками, які були, було створено угруповання, яке було призначено для демонстрації військової присутності.
Тобто вони стояли і за ініціативи військових керівників ще там проводили заняття, виконували інші дії, але завдань готуватися і проводити воєнні дії вони не мали і не могли мати. Тому що Запорізька і Херсонська область, вона нічим не відрізняється від Київської, Чернігівської, Сумської областей. Нічим. І там не приймалися ніякі рішення про застосування Збройних сил України, інших військових формувань, про запровадження воєнного стану чи про оголошення мобілізації до 24 лютого 2022 року. Крапка. Єдиним місцем, де приймалися такі рішення, є територія Донецької і Луганської областей. Спеціальним законом, який має назву, а так для широкого загалу людей, він їм відомий щодо деокупації Донбасу. Там про особливості державної політики і захисту державного суверенітету, там є назва цього. Він 2018 року, у відповідності до якої на території Донецької і Луганських областей проводилася операція Об'єднаних сил. Першим командувачем на тому напрямку у 2018 року, в квітні, був призначений я. Так, у цьому законі, у прикінцевих положеннях, у пункті 2 чітко записано, що цим законом Верховна Рада України схвалює рішення Президента України про використання Збройних сил України на території Донецької і Луганських областей з метою відсічі збройної агресії Російської Федерації. Без цих рішень солдат української армії має займатися плановою бойовою підготовкою на полігоні або перебувати в пункті постійної дислокації. Тому на території Донецької і Луганських областей там здійснювали мінування місцевості, проводили інженерне обладнання території. Там також, до речі, не було воєнного стану на цій території, а як було вирішено питання? У статті 9 чи 8 цього закону було введено особливий порядок, який надавав повноваження органам військового керівництва і органам державної влади вчиняти дії з підготовки території до оборони, а також обмежував права громадян України, які мешкали на цій території, на неокупованій, звісно, території, де Україна мала владу над людьми. Отака ситуація. Тому на території Херсонської, Запорізьких областей правовий режим, прийняте рішення у спосіб, визначений законами України, нічим не відрізнявся від Житомирщини, Київщини, Чернігівщини, Сумщини. Нічим не відрізнявся. Чому там мали стояти війська, а там на Київському напрямку не мали постійно стояти війська, і хтось з військ куди відводить. Якщо мирний час, ще раз підкреслю, ППД або полігон. Крапка.